Корабельне угруповання ворога в Чорному морі збільшилося. Зараз на бойовому чергуванні перебуває 8 суден, серед них один надводний ракетоносій, фрегат, загальний залп 8 калібрів. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». В акваторії Азовського моря теж чергує один ворожий корабель. Однак він не є ракетоносієм. Що ж стосується Середземного моря, то там перебуває 10 російських кораблів. З них 5 носіїв крилатих ракет «Калібр» із загальним залпом 72 ракети. Про це не тільки будемо говорити з Сергієм Братчуком, це речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації. Сергію, доброго ранку. Вітаємо. Слава Україні, слава Збройним силам. Вітаю, колеги, доброго ранку. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в Одесі. Почнемо з цього. У нас, слава Богу, принаймні поки що точно без сигналів повітряної тривоги, без обстрілів. Хоча поява такого угруповання, наразі у нас добу тому було всього 3 кораблі ворожих у Чорному морі. Не було кілька днів вже ракетоносіїв, але ми говорили про те, що ворог зайшов до пунктів базування, проводить відповідні технічні, регламентні роботи, споряджує БК. Власне, бачимо те, що на ніч він збільшив це угруповання фактично понад ніж 2 рази і вивів ракетоносій. Тобто, відзначаємо певну активність, спостерігаємо разом з військовими, моніторимо ситуацію, як вона складається, і будемо чекати можливого удару. Він може бути будь-якої хвилини, це зрозуміло, війна, на жаль, триває. Але наші сили оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Тобто нічого надзвичайного зараз не відзначаємо. І ще раз кажу, це війна, і ми готові надалі обороняти нашу землю. А розкажіть, будь ласка, кілька тижнів поспіль ваші колеги говорили про те, що у Чорному морі сезон штормів, дуже сильних штормів, і через те, власне, кораблі не виходять. Що зараз лютий, традиційно тяжка пора на морі, на Чорному морі, чи вже вляглося і чекати небезпеки, чи ще є якісь хвилювання? Хвилювання є. Більше того, вчора чергове штормове попередження було для наших мешканців та мешканців усього Одеського регіону, тому що сильні пориви вітру, зрозуміло, що море теж штормить. Зараз ми говоримо в тому числі і про збільшення загрози мінно-вибухова небезпека, вона існує завжди, але от загроза того, що міни буде більше відривати від якорів, вони можуть дрейфувати у Чорному морі, це теж зрозуміло. Так само, як, власне, говоримо про те, що оці пориви вітру штормові, вони є досить небезпечними і для енергетичної інфраструктури. Тобто попереджаємо людей, що, скажімо так, і ходити під проводами особливо зараз не треба, тим більше, що триває ремонт, ліквідація тих наслідків, влучань ворожих, які були у нас наприкінці минулого року. І вже, на жаль, у січні цього року, а також аварії, які були як наслідок 3-4 лютого. Тому дійсно штормова погода є, попередження є. Це сезонно з одного боку, з іншого боку це не може не тішити, що трошечки хоча б якимось чином ускладнює бойову роботу ворожого Чорноморського флоту. Пане Сергію, оскільки ви самі сказали про енергетичну інфраструктуру, в двох словах, який стан зараз? Ситуація дійсно залишається досить непростою, вона стала кращою, це однозначно, тому що мова йшла і йде про те, що вдалося все-таки енергетикам полагодити частину обладнання, яке було зруйноване. Сьогодні ми говоримо про те, що у нас вже нарешті діють стабілізаційні графіки, але мережеві відключення ще можливі, тому що хоча є потужності, але їх треба передавати цю генерацію, і сьогодні мережа, вона не до кінця ще відпрацьована і може це робити. Тому я і сказав, що ми говоримо про стабілізаційні графіки. З іншого боку, працює міський електротранспорт. Сьогодні не весь рухомий склад, звичайно, виходить на маршрути. Це приблизно десь 30, максимум 50%. Але місто живе, працюємо у цьому напрямку. Так що ситуація, порівнянні з тим, що була кілька тижнів тому, звичайно, стала на порядок кращою. Не може не тішити, що стало на порядок краще. То які зараз передусім завдання стоять перед Одесою у цей час? Завдання вони є і бойові, хоча зараз ділити на бойові, не бойові, мабуть, дійсно немає резону. У нас триває контрдиверсійна робота. Є певні затримання від Служби безпеки України. Ми говоримо про ворожу агентуру. Це мова йде про коригувальників ворожого вогню, про тих людей, які намагаються
ну, вірніше, я б їх назвав не людями, які намагаються розвідувати дані про нашу військову інфраструктуру, енергетичну інфраструктуру, і такі затримання є. І, ну, фактично, давайте так, трошечки і анонсуємо, в тому числі, не забігаючи наперед, про це СБУ і розкаже. У нас аграрний фронт зараз підключається, є посівна кампанія, яка має стартувати, вона буде доволі таки складною. Це я так кажу пом'якше, тому що є певна проблема і з кліматом, з кліматичними умовами, погодними умовами. Це по-перше. По-друге, ми розуміємо прекрасно, що Одещина стає, ну, таким зерновим хабом для всієї України. Але найголовніше, щоб почули наші глядачі, перш за все, що Одещина і, звичайно, зрозуміло, що Україна будуть цього року з хлібом. Як би ворог не намагався нас полишити і цих можливостей, але хліб є, він буде, і його буде достатньо до нашої перемоги та настання миру. Так що працюємо, працюємо, ще раз працюємо. Пане Сергію, сьогодні під час прес-конференції президент України згадував, що там особливо на початку повномасштабного вторгнення були певні провокації з боку Придністров'я в наш бік. Ну і оскільки зараз Молдова в тому числі в новинах, скажіть, будь ласка, чи спостерігаються провокації з боку Придністров'я за останній час? Ну, я сказав би, що тут дуже багато, знаєте, все-таки очевидь роботи підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Ми бачимо, як вони надувають щоки і намагаються цю ситуацію розхитувати. Власне, звісно, моніторимо ситуацію, що відбувається на території невизнаного Придністров'я, хто їх там лякає і чим лякає. З нашого боку, по-перше, Україна виконує всі свої міжнародні зобов'язання. Це найголовніше. По-друге, що не менш важливо, всі підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на цьому напрямку, вони мають чіткі бойові завдання з 24 лютого, принаймні минулого року, 100%, і знають, як реагувати на можливі провокації. Вони дійсно були, наприклад, ще рік тому. Ми розуміємо, що частина Молдови, яка окупована, називається сьогодні ПМР, вона використовується дуже часто для підготовки диверсійно-розвідувальних груп. Але, знову таки, ця ділянка державного кордону, вона надійно захищена. Єдине побажання, звичайно, Республіці Молдова і братньому молдавському народу, щоб вони все-таки повернули свої тимчасово окуповані території, власне, як ми нарешті цього року, дай Боже, звільнили наші тимчасово окуповані території. Пане Сергію, ну і ще про море. Повертаючись, я тут сьогодні аналітичну статтю в західному виданні читав. Там що пишуть фахівці? Про те, що воєнно-морське протистояння на другому році відіграватиме все меншу роль. Я маю на увазі військово-морське протистояння в басейні Чорного моря. Мовляв, ну, навряд чи вони ще будуть на щось здатні, окрім пусків ракет, які будуть все рідше і рідше. Що думаєте з цього приводу? Ну, мовляв, вже за десант взагалі можна майже забувати. Ну, давайте говорити так, що ризики будь-яких військових операцій, в тому числі з боку моря, ворожі операції, ці ризики будуть існувати до нашої перемоги, до настання миру. Це класна така точка зору. З іншого боку, як заявив командувач Військово-морських сил Збройних сил України адмірал Нейшпапа, і тут не можна не погодитися, що потенціал ворога знизився в кілька разів в порівнянні з тим самим військово-морським, в порівнянні з минулим роком. Ну, чого варто, лише давайте згадаємо 14 квітня, коли пішов на дно до Чорноморського бочка крейсер «Москва». Тому, знаєте, нарешті Чорне море, я впевнений, буде без домінування Чорноморського флоту Російської Федерації. Це найголовніше. І думаю, що воно все-таки стане мирним морем, коли це буде море для реалізації повномасштабно, наприклад, тієї самої зернової угоди. І дякуємо Збройним силам, що це їх заслуга, перш за все. Пане Сергію, дякуємо за відповіді. Дякую вам. Сергій Брачук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був з нами.